576 із 606 закарпатських шкіл наразі працюють з відвідуванням закладів, запевнив голова Закарпатської ОДА на брифінгу, присвяченому ковідній ситуації. І подякував їх очільникам, а також керівництву громад за те, що забезпечили рівень вакцинації працівників понад 80%, як вимагає уряд від навчальних закладів. Дуже добрий показник для нас насправді. Дуже активно проводилася робота щодо необхідності цього, і ми дуже задоволені тим, що нас почули. Станом на сьогодні 28 закладів середньої освіти не працюють через те, що там менше 80% вакцинованих вчителів і персоналу, але ця кількість кожного дня зменшується, тобто люди довакциновуються, як тільки 80% виходить показник в конкретному закладі освіти, то відразу цей заклад відкривається. Часлівецька початкова школа Сюртівської громади, що на Ужгородщині. Єдиний навчальний заклад у Закарпатті не працює через перевищення кількості хворих дітей та вчителів, але там всього 5 учнів. Наразі у краї спостерігається тенденція до збільшення інфікованих не тільки на ковід, а й іншими вірусно-респіраторними захворюваннями і сягає 8%. На початку листопада вступить в дію цей наказ, де регламентує, що працівники органів місцевого самоврядування, органи державної влади, освітяни мають бути виключно вакциновані. Тобто працювати ці заклади, якщо працівники не мають належної вакцинації, не будуть. Підняли і газове питання, адже з похолоданням у державних закладах, у тому числі й освітніх, стоїть завдання розпочати опалювальний сезон, щоб не завадити навчальному процесу. Вкотре медики і представники обласної влади закликають краян бути свідомими, дотримуватися карантинних вимог, вакцинуватися, аби зробити все можливе і не опинитися в червоній зоні.